вечір сімейний, на вулиці під сонцем, на наші пільні концерт. Коли не п'є нічого, усе на крові вологе, коли квартальний рід, коли не м'я сусід. Коли немає світла, коли не нарешті літо, коли корти поїсти, коли застрям за містом, коли щоб всі раділи, і мама вилі почули, цілують філейні, а мама ті сусід. Філейні від Бащинського.